У Харкові продовжують пильно слідкувати за чистотою міста і вдосконалюють прибирання та вивіз побутових відходів, в тому числі і з приватного сектору. Так от у Салтівському районі монтують спеціальні майданчики, де встановлюють пластикові контейнери. Стоятимуть вони на так званих червоних лініях. Жителі зараз можуть залишати мусор свій на красних лініях, але при цьому для цього будуть стояти дані контейнери. И ни собаки, ни кошки не будут это ничего растягивать. Это все происходит для того, чтобы упорядочить вывоз мусора в частном секторе, сделать его еще качественным, непосредственно даже на красных линиях, чтобы горожанам, жителям было уютнее, комфортней. Ну, естественно, чтобы не разлеталось это все непосредственно даже на ту же саму дорогу. На підприємстві кажуть, встановлюють такі контейнери як експеримент. Хочуть подивитись, наскільки це актуально серед харків'ян. Якщо це зазнає успіху, то у подальшому такі майданчики для сміття з'являться і у інших районах приватного сектору. Це, скоріше всього, може бути Салтовське шосе, це може бути Льва-Ландау. Ну, для початку експеримент має себе оправдати. Тож зараз харків'ян просять виносити сміття саме до цих контейнерів, аби допомогти комунальникам ще швидше та якісніше вивозити побутові відходи. Марія Соловйова, Василь Голосний та Світлана Бреус. Харківські звістя.